Найближчі 2 доби синоптики прогнозують до 40 градусів тепла. Не панікуємо, готуємо воду, легкі капелюшки та парасольки від сонця, рекомендують фахівці. Початок тижня в регіоні відзначився сонячною та сухою погодою з температурою повітря 35-38, у Черкасах 36-38 градусів. Вода в Дніпрі прогрілась до 27. Атмосферний тиск дещо підвищиться, відносна вологість повітря коливається. Що ж до синоптичної картини вівторка, то вона буде такою. Вранці у Черкасах небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 26 до 36 градусів. На Уманщині та Звенигородщині найспекотніше – до 38. У таких умовах спеціалісти радять якомога частіше приймати прохолодний душ або обтиратися прохолодною водою. Уникайте фізичних навантажень в спеку, обмежте фізичну активність в найбільш спекотні години дня.